Rusya programımızda devam etemiz. Mınam bıdına nevvel Ukrayna hakkında söz versettik. Ve Ukrayna'da da Kırım'dan gayrı bilemiz ki daha da diğer mına şarkıda olan problemler de çok büyüktür. Anda şimdi cenketi dep aytmak mümkün. Yani Donbas hakkında söz versetim. Aslında birçok tetkikatçılarının bildirgenine göre ve ekspertlerinin de aytkanına göre mına Kırım'ın azat etilüvü Donbas'tan evvel olamaz dep aytalar. Lakin bazıları ise aksine ayta Donbas'ını azat etmek için başta Kırım'ı azat etmek gerek. Aslında bu sualler çok meraklıdır. Ve geliniz kıymetli dostlar, mına bizim muhbirlerimiz Ukrayna sokaklarından çıkıp adi vatandaşlarga böyle bir sual berdiler. Kırım'ın azat etilüvü Donbas'ın azat etilüvünden evvel ola bilemi. Geliniz beraberlikte seyreteyik. Я думаю, що це повна реальність і це можливо, тому що я в минулому році відпочивала літом в Криму. Я православна християнка, ходила там в церкви, і церкви поминають ім'я нашого блаженнішого Онуфрія, предстоятеля Української церкви православної. Я здивувалась, спитала у батюшок, чому це так, якщо Крим відійшов до Росії, а поминають ім'я Онуфрія теж. Вони мені відповіли, що патріарх Кирило не благословив відход Криму до Росії, так як нема загальної згоди. Церква не благословляє. Я вважаю, що цей рівень духовності вищий, і значить Крим український рано чи пізно повернеться, ну, можливо, найближчим часом, повернеться до України. Тому що це сила, це єдність, це духовність. Державна теж важлива єдність, але це ще вища. Тому моя така думка, що найближчим часом Крим відійде до України. Я думаю, что невозможно, потому что после Крыма началась оккупация Востока. И я, как киевлянин, это подчеркиваю, что наши власти неправильно относятся к этому. Освобождать надо свою страну, которая называется Украина, в которую входит и Донбасс, и Луганск, весь Восток, включая и Крым. Отдали совершенно безмозгло, без ума. Захватили тоже непонятно кто и непонятно что. И я категорически против, чтобы славяне между собой враждовали і воювали. Я хочу, щоб був мир. Неможливо. Тому що політичне керівництво України не зацікавлено навіть в деокупації Донбасу, тому що там дуже є, як то кажуть, знаєте, торгашівські принципи, розумієте? Хоча народ України і взагалі, а особливо військові, вони розуміють, що вони це могли би зробити, якщо б військове керівництво дали би волю здійснювати так, як вони це планують. Звісно, що даром забрали в нас Крим. Вот. А чи вона надовго, я не скажу. Изначально Крым подарил Хрущев, ну, как исторически сложилось, и рано или поздно он будет отдан Украине. То есть будут введены войска НАТО, ОБСЕ будет. То есть вот это вот все идет к этому. Никакого. Ноль. Я считаю так. Там война будет и там. Это до тех пор, покуда прекратится на Донбассе, а тогда уже возможности в Крыму. Ну, я думаю, пока идут военные действия на Донбассе, деоккупация невозможна. Тяжело, но реально. Я думаю, так. Нереально. Ну, если соотносить, скажем так, силы сторон и реальные расклады, то пока Российская Федерация не прикажет должна жить, мы, скорее всего, Крым не вернем. Я вважаю, що окупація Криму була незаконна. Це українська територія. І я вірю у право європейське, світове. Якщо так, хто буде нехтувати правом, яке існує в світі Росія, я вважаю, що Росія все-таки спільно з світовою співдружністю, з Європою і з цим світом ми винні до того, щоб Америка, щоб Росія прийшла до того, що треба повертати території незаконно анексованих. Це була Україна, є, була і буде, і ми за це будемо боротися. Якщо держава наша і не буде в цьому сприяти, то народ буде виступати за те, щоб ми в будь-якому випадку Крим
і особливо корінний народ, кримські татари, могли вільно жити на своїй території, тому що зараз особливо їх там притісняють. Тому ми боремося, щоб Крим був нашою територією. Скільки до цього часу потрібиться, стільки будемо боротися для того, щоб Крим був наш. Иште бойле мираклы бір рубриканы бері берлікте сейреттік қиметлі достлар, Украина ватандашлары мұна Донбассның Қырымдан әвел азат етілівіне, асында Қырым азатының етілівіне Донбастан әвел олажағына суал. Берділер мұна енді диқат еткендірсіңіз мен тұрам, яғни демеки бізім студиямызда жанлы шекілде мұсафир тешриф бұйырды Халил Бейдервиш, бізім ватан бервер яшларымыздан бірі, шымды бізім студиямызда. Селам алейкум, хош келдіңіз. Программамызны дайма более бір суальнен башлаймыз. Бүгін ватан сіз үшін недір? Я бы хотел сказать, что Родина — это то, что, не знаю, это Тамарлар, это то, что с детства как бы согревало мою душу. Я не знаю, насколько... Мне кажется, всем, кто здесь сегодня, это тяжело осознать. Вот. Это расстояние очень сказывается на нас. И от этого мы более решительны, мы более как бы собраны и уверены. Для меня Родина — это очень важно. Халил Бей Моноблемский, siz böyle bir yaş ressamsınız ve o resimlerde böyle Kırım'ı çiziyorsunuz mu? Böyle Kırım peyzajlarını yoksa köylerini? Evet, çizim ama Балахата учебный материал накапливаю сейчас, вот, который, наши учебные постановки. Обязательно буду работать. Вот, и работаю, и думаю, еще буду работать этим летом для того, чтобы собирать материал по поводу Крыма, и буду работать. Мына бұл ресімлеріні япмақ үшін біріншіден сізні не илхамландырасылында, мына сонки Қарватанда олған вазиет сізін ижадыңызда насыл бір роль ала? Наверное, для начала это... Даже не знаю, как правильно сказать. Наверное, только тоска делает то, что я делаю. Вот именно только из-за тоски, наверное, это все. Потому что если бы я был бы в Крыму, мне кажется, это бы не так сказывалось там, в творчестве, в некоторых действиях там, и в некоторых высказываниях. Так что, мне кажется, только тоска. Я мына тек... Насыл дейім, тек оны сағынғаныңыз себебінден ме? Яда мына яки елдевамында енді Қырым білеміз ке насыл вазиетте, белкі бұл вазиет сізін илхамландыры? Да, бұл вазиет. Халил, біз білеміз ки, ресамлықтан ғайры, сенде бөлі саясет, yoksa yani politika ömründe böyle iştirak ediyorsun Kırım Tatarların. Ne etme boğazın sen şimdi? Kiyev'deki Kırım Tatarı var, yaşlar hakkında. Мен белесем, bu ahır vaziyette bizge күчлү керек olma. Да, шынчык. Нету никаких инициатив со стороны киевской, допустим, крымско-татарской молодежи в Киеве. К примеру, какие инициативы должны быть? Я не знаю, было вот, допустим, 2 года для того, чтобы запустить курсы изучения родного языка. Мы не виноваты в том, что наше положение нашего знания родного языка, Анатолиным, мы его фактически не знаем. Есть все условия для, допустим, каких-то, исторических курсов. Есть люди, которые готовы давать и консультации, и проводить лекции и для молодежи, и для студенчества, а этого ничего не проводится. И мне кажется, что в базовом концепция должна быть такова, что молодежь должна не исходить из финансового положения вопроса, а исходить только из личной инициативы, так как
Это все зависит только от нас. И завтра, может, нам не будут за это платить, и завтра мы от этого ничего не будем иметь. Нам просто нужно быть вместе и работать. Белкин бақыңыз, мұны керчектен де инкишаф, яғни емтілінің, әдебиятының, мәдениетінің, санатының асында бұттың әр тарафлама инкишаф бұл бізім яш несліміз үшін шубесіз ке пек мұйымдыр. Ләкин, сіздің түшінженізге көре, бұны шымды Қырымда yapmak керек мемі? Mesela, шымды бізім әрекетіміз бірінші бұл Қырым үшін көрешмек, Қырымны сербестлікке қауыштырмақ, sonra есе анда инкишаф етмек. Yani bu hareket olmak керек мемі? Yaşlarda шымды бірінші bu olmak керек мемі? Только мне... Nasıl приоритетлер бар шымды yaşlarda? Я думаю, что приоритетом есть культура. Потому что культура — это то, что сохраняет нас, нашу аутентичность, как крымских татар, нашу, ну, как бы, даже не знаю, как правильно сказать, это, ну, самодостаточность наша, которую мы будем как бы давать другим. Если ее не будет, мы не будем уже как бы крымскими татарами. Если не будет нашей культуры, если не будет родного языка, если не будет... Я вот сейчас говорю по-русски, мне вот не особо как бы... А будем ли мы крымскими татарами, если у нас не будет своего государства? Но мы сохранились. Мы, вопреки всем тем преградам, вопреки всем тем репрессиям, депортациям, лишениям, сколько наших сейчас политзаключенных в Крыму, мы сохранились как крымские татары. Вы говорите сегодня на родном языке, я там работаю в своем направлении, там, как бы мы учимся как бы быть людьми, быть человечными. И главное, из угнетаемого не превратиться в тирана. Мы сделаем все, чтобы все у нас как бы было хорошо. Вот сейчас от нашей молодежи зависит только вот их образование, как бы это кадровая политика. Если у нас не будет умных ребят, если у нас не будет ребят, которые бы смогли созидать, у нас ничего не будет дальше, и нас ничего не ждет. Так что первым есть культура, потому что вот наши орнаменты, наша музыка, это все уже как бы набирает совсем другие обороты. Это сейчас популярно и в Украине, и в мире. Вот. И мы наблюдаем победу Сусаны Джамалединовой. Так что мне кажется, что это все именно в том русле. Мұны көрсеткенде созны кадролар ақында, шуны да қадетмек етістейм, керчектен де бұл шымды пек мұйымдыр, ве асылында Қырым татар милли меджлесі мұны шымды бұл анаясаға денішмелер көрсетілді, ве айны бұл кадроларны топламақ үшін шымды çalışmalar жүрсеті, чүнке енді Қырым азат етілген, ве сербестлікке қауышқан сон, енді Қырымға мұны доғыру айтасыңыз, мен сізге қошылам, енді тассил bizim yaşlarımız kırıp yerlerini alması zarurdur ve Kırım endi Kırım Tatarlarının olganında anda yerlerde hepsi instansiyalarda Kırım Tatarlar olması zarur. Ну, то, что проводится политика нашим национальным парламентом в плане образования, получения грантов нашим как бы детям, нашим нам, вот молодежи, это очень все правильно, потому что на самом деле сейчас в Крыму университеты, которые дают образование крымским ребятам, это не есть сильные университеты из-за данных санкций. Это образование котируется только в Армении, Венесуэле, и профессионализм от этих ребят, они просто не виноваты в том, что такие события, потому что не все решительные, не все уехали, вот как вы, как Фикрет, как я. Вот. Так что я думаю, что если наши ребята в Киеве, в Украине, там, не знаю, на Кипре, в Турции, в Америке, в Англии будут получать гранты на получение образования, вот в Польше, я знаю, Курултай молодежный инициировал получение грантов в Познане вот, для ребят, которые будут учиться там. И я надеюсь, что эта инициатива много людей привлечет в эту программу. И я думаю, это будет достаточно успешно и хорошо. Махалюби букунлері Киевте бұл Яшар форумы кешті ve anda böyle Kırım hakkında söz yürüttiler. Bu Kırım azat etülü hakkında. Ну, вы знаете, что форум не принял резолюцию, даже не принял ее. Я думаю, что... Какой смысл тогда таких форумов? Ну, я не вижу смысла. Я этих всех людей вижу очень часто. И смысл таков, что, не знаю, вот Мустафа Ага сказал, что вы имеете возможность все встретиться. Я очень тоже понимаю, что раньше, он сказал, что раньше даже я, допустим, он сказал от своего лица, был лишен таких вот встреч и такого, как бы таких круглых столов, которые сейчас проводятся. Но мне кажется, что
это, как по мне, я не буду сейчас, вот, это мое личное мнение, что это, как по мне, это не целевая растрата финансов, потому что, может, я сильно сейчас жестко скажу, но на эти деньги можно было оплатить образование очень многим детям, которые реально нуждаются. У нас есть политзаключенные, у нас есть много людей, которые сейчас страдают, которые живут в лишениях. Я не думаю, что это было правильно, но все же форум, да, он имеет место, как первый раз провели такое огромное мероприятие, масштабное, с привлечением разных очень интересных людей, как бы это был и такой момент, что там говорили люди, которые достигли успеха, рассказывали молодежи, как они достигли, как они к этому пришли, давали советы. Да, это все нужно, но все же нам надо развиваться во всем. И можно где-то сбавить масштаб, но все же... Чего-то добиться. Ну да, финансировать какие-то другие программы, и это не так обязательно было. Вот если в Турции молодежь позволяет себе провести Курултай, у них это успешно получается, у нас же сейчас не такое положение. Но как бы то ни было, все равно то, что мы сейчас все здесь учимся, да, работаем, мы это делаем только с одной цели, с той целью, что один день мы все вернемся в Крым, и именно там мы построим Будем продолжать свою деятельность. свое государство. Çok sağ olunuz Halil Bey ve son olarak suhbetimizin yekunlar ekende buna böyle sualını vermek isteyeyim sizge. Aslında bugün yaşlarımız için vatanperver olmak bu nedir? Buna elbette tahsil bu çok mühim, inkişaf erciyeten bu çok mühim. Lakin eğer de buna 2 yıl devamında vatanperverlik ne olacağını sorasa edilir, bu cevap herkeske malum edi. Buna vatanperver olmak, bu Kırım'da yaşamak, inkişaf etmek. Bugün vatanperver olmak siz için nedir? Ну, лично я думаю, что, допустим, мы имеем персоналию Чингиза Дахджи, который всю жизнь прожил вдалеке от родины, но все же он делал для родины больше многих крымских татар, которые имели возможность там жить. Он умер вдалеке, но он сделал, вложил в народ, сделал для народа намного больше, чем многие крымские татары, живя в Крыму. Так что, и вот многие люди сейчас, проживая здесь, тоже остаются патриотами и, мне кажется, сохраняют свою культуру, свой язык. Все стремления направлены на то, чтобы жить в Крыму. И чтобы, может, не самому жить в Крыму, но чтобы его дети жили в свободном Крыму. И вот, я думаю, это так. Çok sağ olunuz. Biz de sizge koşulamız ve gerçekten de bunda yapılgan bir şeyler hem yaşlarımız hem de diğerler tarafından hepsi tek bir maksat ile yapıla, bu Kırım'a kaytıp anda inkişaf etmek. Çünkü bizim Kırım'dan gayrı hiçbir toprağımız, hiçbir yerimiz aslında yoktur. Kırım bizim toprağımız, bizim evimiz, bizim ana yurtumuz. Hiçbir toprak, hiçbir memleket dersin buna Kırım'dan binlerce, yüzlerce sefer daha güzel, daha da dülber, daha da yaxşı olsun, gerek mi? Bu bizge gerek mi? Bizge Kırım gerek dostlar. Ve programımızla devam etemiz. Geliniz beraberlikte mına bundan evvel medeniyetimiz hakkında söz görsetkende medeniyet hakkında meraklı bir rubrikаны seyreteyik. Фарс медениеті әр заман өнерлерінің yüksek seviyesінен айрылып тұрды. Бинглернен еллар девамында farklı медениет ве милетлерінің тесірі алтында санатының farklı çeşitlері пейда oldu. Бүгін есе оларға бақып, қайсы медениетке айтылғанını аңлайсын. Медениетінің бойлы çeşitlerinden бірі декоратив нағышлав техникасы минакаридер. Минакари махсус харышма или моден ве керамиканың уникаль фарс нағышлав усулыдыр. Моден савутларының нағышлав анесі бірқач бин ел эвелсі Иранда пейда oldu. Белі олғаны кебі базы мина етілген савутлар аляда Иран музейлерінде сақлы ве тақдым етілген нумунелер Иран ресамлары медениетінің бұл чешіті ве минакаринен атта ахеменидлер девірінде яни миладиден евел 5-3 асырда мерақланғаныны таздықлай. Мина етілген савутлар о қадар назик еді ки хадими заманлардан оларының пек аз нумунелер
нумунелері етіп келгендір. Иранда маден сауытларыны мина ile yaraştırılıp anisi bir kaç bin yıl evvelsi peyda oldu. Elde etilgen malumatlarga göre, İslam sivilizasiyası devamında ve Seljuk Sefevidlerinin hükümdarlık etkeni zaman güzel mina etilgen savutlar ve çanaklar yapılgandır. Sefevidler ve Kacarlar devrinde bu sanat büyük adımlar ile inkişaf etmeye başladı. O zamanlardan bazı sırga, bilezlik, mavi ve yeşil tüslerinin yaraştırılgan altın çanaklar kaldı. Böyle mahsulatlarının yapılıp usuluna ayrı dikkat ayrılmalı. Minakari uslubunda yapılgan eser birçok vakit sabır ve ayrı ustalıkını talep etti. İş o kadar mürekkep ki onun üzerinde birkaç usta çalışmak gerek. Yapılıp usulü ise etaplarga bölüngen. Başta bakır, kumuş ya da sarı kumuşның meydanға getirilmesi için temel yapıla. En pahalı minakari numuneleri altından yapılgandır. Evvelden temel olarak cam, keramika kullanılgan edi. Bugün ise bakırdır. Çünkü onu işlemek pek kolay. Malzemenin seçip alınıvı pek mühim. Sarı bakır içinde kırmızı bakırның karışması ve aksine tuzның değişmesi ve mahsulatның şekilinin bozulmasına getirebilir. Böyle mahsulatlarının sık rast gelgen şekilleri çiçek savutu, gugum, grafin, uçları örneklerinin yaraştırılgan tepsiler, sandıkçıklardır. Malzemeni yapmak için növbetteki adım onun pişirilmesidir. Savutның üstüne beyaz mina koyup 750 derece sıcak ile pişirilir. Bundan son savutunu kendi karışma ile boyalap sabunga koyarlar. Böyle 3-4 kere yapıla ve her zaman minanın en güzel çeşidi kullanılan. Pişirilgen son beyaz karışma savutunu tegiz katnen ortaya. Endi ise savutunu nağışlamağa da mümkün. Savutның dizaynı ressamның isteginen bağlı. Evvelde minakari uslubu çok darhatılmagan edi ve munda ösümlük ve mineral boyalar kullanılgan. Ama şimdi sırf boyalarının birde kimiki boyalar da işletili. Eslimi uslubunun annevi mavi ve yeşil nağışları binlerinin yıllar kullanılan. Şimdi ise minakari örneklerinin tüslerine kahverengi, sarı ve kırmızı tüsler koşulgan. Resimde farklı örnekler, çiçekler, kuşlar, bazıda ise Fars miniatюраларını görmek mümkün. Nağışlav prosesi da birkaç adımdan ibaret. Savut üstüne beyaz temel tüsünün koyulması, bundan sonra ise ince nağışlarının koyulması ve sonkisi beyaz unsurlarının yaraştırılmasıdır. Nağışlangan, minalangan savutunu sobağa 500-600 derece sıcakka koyarlar. Pişirilgen savutның hususi rengi var ve o azır sayılan. Bugün minakari hadimi zamanlarda kullanılgan usulnen yapılan. Minakari yapılıp merkezi İsfahan şehridir. Bugünkü günde Fars ustaları sanatның bu çeşitini inkişaf etip, ep yanı original gayelerini omurga keçireler. İşte böyle rubrikаны birlikte seyrettik kıymetli dostlar ve endi saat 8'ne 25 dakika geçe, yani 5 dakikadan son biz sizlerle sağlıklaşmak mecburiyetinde kalacakmız. Lakin sağlıklaşmamızdan evvel geliniz aynı bu gün, yani iyun ayının 10. günü nasıl meraklı hadiseler olup geçkeni birlikte müzakere ettik. Misal olarak 323. senesi miladiden evvel Yunan fetihçisi Eskender Makedonyalı vefat etken edi. 1793 senesi Washington, Philadelphia yerine Amerika'nın yanı paytaxtı olgan. 1793 senesi aynı şu seneye kıymetli dostlar Paris'te dünyada ilk zoopark açılgan edi. 1776 senesi Fransa'nın kralı Ludovik XVI Amerika'da müstakillik için kuruşkenlerge Pierre Beaumarchai'den milyon livreni gizlice teslim etti. 1909 senesi ise kıymetli dostlar Avustralya'nın paytaxtı Canberra oldu. Ve 2008 senesi belli yazıcı Çingiz Aytmatov vefat etti. Ve biz de devam ettiğimiz kıymetli dostlar, geliniz
бүгүнлері насыл en актуаль хаберлерінің олғанына бераберлікте музакере етейік. Мұна бұндан әвелі айтқан едік, Джохар Мелесановның женазесі бүгін саат 2-де кефе шеері насыпное кою Заречная секі соқағы да олажақтыр ве девам етеміз. Мұнда насыл хаберлер. Свидетелями обвинения в суде Ростова-на-Дону над крымскими татарами сделали ФСБшника, имама и теолога деп айтқан Эмиль Курбединов ось Facebook сайфесінде. Айтқанына көре, прошло чуть больше недели с первого судебного заседания в военном суде Ростова-на-Дону по обвинению 4 крымских татар, крымских мусульман в терроризме. Руслана Зейтулаева, Ваитова Рустема, Примова Юрия, Сайфулаева Фирата по статье 205 УК РФ. Начну с темы свидетелей обвинений, которые должны выступить и выступили на военном суде по Зитулаеву, Примову, Сайфулаеву. Деп айтқан мұна Эмильбей Курбединов, айтқанына көре мұна ФСБшниклер имам ведь кебі инсанларны оларға мұна шайт оларақ кетірген еткенлер. Ve biz devam etemiz. İşte bilemiz ki Fransa böyle sanksiyalarını biraz yengilleştirmek için böyle şimdi Avrupa'nı çağırar ve bu için МИД Украины отреагировал на резолюцию Сената Франции об ослаблении санкций против Российской Федерации. В ведомстве подчеркнули, что санкции против Российской Федерации были введены за аннексию Крыма и военную агрессию на Донбассе. МИД Украины разместил на своей официальной странице комментарий в связи с резолюцией Сената Франции от 8 июня 2016 года. Понимаем, что этот документ является декларативным и не имеет обязывающего характера. В то же время нужно подчеркнуть, что уважение к суверенитету и территориальной целостности других государств является одним из фундаментальных принципов международного права. Нарушение этих принципов никогда не толерировалось международным сообществом, но решительно наказывалось применением всех международно-правовых инструментов, в том числе и санкций. Девам темас мына білеміз ке Russia Today, Русия телеканалы более пропагандист қырмақында бір ролик япқан еді, ләкин украинлілер де бұл роликке яны бір пародияны чықарғанлар. Шымды режиссеріміз сізге бұл пародияны көстередір. Проходит на территории бывшего... В Севастополе повреждено граффити с изображением Владимира Путина. Наша власть вообще никуда не смотрит. Я хочу сказать, что мы были в Украине, наполовину было, а сейчас полный бардак. Какие зарплаты нужны сейчас, чтобы хватало прожить? Если на 1000 гривен можно было купить, извините меня, на 1000 рублей ничего не купишь. Наша полиция, которая дышала на меня угаром, просто перегаром, выкрутила, три мужчины делают вот что с нашим многоуважаемым и любимым президентом нынешним, да? Я реально думала, что мы бежим от фашизма, от бендеровцев, а получается, что мы прибежали к другим фашистам. Спасите нас, пожалуйста! Ve көреміз ке қиметлі достлар, енді мұна бір вақытлары, 2 ел девамында бөле байрақларыны көтерген, юрген мұна ватандашлар шымды пешманлықтан қанағылайлар, ләкин не илейлім ке, енді пешманлық ешбір файда етмей, тек файда кетірген шей шымды бұл көреш ола біле. Ве біз енді программамызны екөнлемек мечбүретіндеміз қиметлі. Бұйыр Фикет, әлбетте айт. Çok sağ ol Gülsüm. Мен разылық берем. Да, бір бөлек хабер бұл біздің спорт sevген телесейіршілерімізге. Айтмақ істеймін ки бүгін Евро 2016 yarışının ilk oyunu geçecek. Bu Fransa ve Rumınya arasında geçecek ve bilemiz ki aynı bu yarışta şimdi birinci Kırım Tatar böyle olacak. Yanlışmasam o galiba Rumınya bu takımdan. Onun için bugün elbette Fransa
Fransa tarafını tutacak. Sanksiyalarını netmek için, azlaştırmak için güreşe geliniz Rumuniya'ya kol tutayıq. Ve gerçekten kıymetli dostlar, şaka yani ve aslında biz Kırım Tatar halkı daima inkişaf etmek, daima hareketimizni devam etmek ve hiçbir vakit unutmamalıyız ki Kırım bizimdir. İnşallah programımızı yekunlayımız. Ogde rahatlık günleri sizge güzel rahatlık günleri mukaddes Ramazan ayınızda bir kere mübarek ve hayırlı olsun deb dileyimiz. Bazar ertesi günü biz ile olunuz. Sizge men yaxshi kunlar tilayman. Bugün cuma günü, unutmanız bunu. Bugün hafta için sonu ve o tatil günlerini böyle şen geçiniz ve emin olunuz bir gün biz hepsimiz böyle bir bayram yapacağımız. Bir gün değil, yakında tım oyunu sizin dikkatinizde. Sağ olun. Дорогие друзья, у каждого народа есть свои символы государственности. Это гимн и флаг. 26 июня крымско-татарский народ отмечает День крымско-татарского флага. В прошлом году такие праздничные концерты были в Херсонской области, которые я провел в Новоалексеевке и в Геническе. В этом году День крымско-татарского флага мы хотим отметить в здании Львовской оперы. И без вашей помощи нам не обойтись. Поэтому мы организовываем сбор денег для проведения этого мероприятия, для аренды зала и оркестра. Вход свободный. В этом году мы планируем большую праздничную программу в сопровождении национального академического оркестра народных инструментов во главе с дирижером Виктором Гуцелом. В программе звучат украинские и крымско-татарские народные песни. Песни авторов Украины. Счет карточки Приватбанка, на который можно перечислить средства, на ваших экранах. Дуже дякуємо всім. Сагула нас. Спасибо большое. Слава Украине! Вони злочинці світового масштабу. Людей проводили коридором,
Потім роздягали і заганяли в газові камери, де вони помирали. Вони винищували цілі народи. Євреїв сотнями заганяли у вагони і увозили по спустошених війною землях Польщі. Але не поспішали здаватись. Я мусив поїхати туди і знайти Менгеле. Він жив у страху, боявся арешту. Його бачили всюди. Говорити про нього відмовлялися. Казали, це не Менгеле, ні. Наймасштабніша операція ХХ століття. Полювання на нацистів Третього рейху у документальному циклі «Мисливці за нацистами». По будням з 30 травня о 22:45 на каналі АТR. Розплата все одно настане. Вони кохали, раділи життю і планували майбутнє. Змініть адресу і розпочніть нове життя під новим іменем. Але в країну прийшли окупанти. Бронику, якщо ти її кохаєш, забудь про неї. Щоб перемогти, треба діяти професійно. Вас засуджено за зраду. Диверсія стане їхньою зброєю. Та головний ворог не на полі бою. Я маю для вас пропозицію. І наші майбутні стосунки залежатимуть від вашого рішення. Адже війна – лиш гра в розподіл світу для більш могутніх сил. Ви станете перед трибуналом. А поки що з вас знімаються всі обов'язки. Вам заборонено виїжджати з Варшави. Дивіться захоплюючий польський серіал «Епоха честі». По будням о 21:50. Приступить к операции. When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you are gods, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşamadım. Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşamadım.
Телевізія польська представляє разом з Аксон Студіо. В ролях Ян Енглерт, Антоні Павліцький, Ян Вечорковський, Мачій Закощельні, Якуб Веселовський, Майя Осташевська, Агнєшка Віндлоха, Катажина Гнівковська, Єва Вензель, Лукаш Конопка, Кшиштоф Стельмашик та Крістіан Вечорек. Епоха честі. У попередніх серіях Мослер шахрай. Обманув нас. Мені потрібно зв'язатися з Освінцимом. Прізвище? Ірина Ришковська. Готується втеча з Павіка. Мають визволити в'язня, якого вестимуть на Шуха. Будь ласка, ні! Замовкни! Не повертайся, це я. Документи? Скочок? Десантник? Не знаю, але добре натренований. Застрелив кілька наших під час затримання. Люцинко, покажи перепустку. Наші підозрюють тебе у співпраці. Що? Владик, 13-та серія. Добрий день, Марисю. Ти спізнився? Є рішення керівництва. Визволимо Владка. Нарешті. Ти маєш мені допомогти. Зроблю все, що хочеш. Це дуже важке рішення. Я не ображусь, якщо ти відмовишся. А чому я маю відмовлятись? У вас у лікарні є інфекційне відділення, правда? Так. І німці привозять туди з Павіка хворих на тиф. Про що ти? Треба заразити Владка. Заразки тифус. Ні. Має бути інший вихід. Жодного. Але ризик занадто великий. Я знаю. Він слабкий, може не пережити. Але інакше ми його не визволимо. А якщо не вийде? Ну, добре. Я за це візьмуся. Ну. Ще. Оближ його. Ти бачиш, довго не протягне. Про мене ти теж так казав, коли я був непритомний. Слышалось? Чув? Кожне слово. Каждое слово. Я вже не можу чекати. Нехай нас уже розстрілюють.
На цвинтар завжди встигнемо. Збирайся, підеш до 20-ки. Куди? Швидко. Хлопці, тримайтеся. До 20-ки перевели. Звідти ще ніхто не вийшов. Як пройшла ніч? Добре. Що, а ліжка у мене зручні, правда? Так. Ну, їж. А там у вас у гетто було що їсти? До сьогодні не було вже так погано. Мамо, Ну що, запитати не можна, я хотіла щось про Лену дізнатись. Та ні, все гаразд. Раніше ми якось перебивались, мали трохи грошей. А тепер, коли німці усе забрали, їм, мабуть, дуже важко. То ти надолужуй. Ковбаска просто від свині з Карчева. Але, може, ти свині не їси? мамо. А я ж забула, що ви християни. Якось у мене це в голові не клеїться. Вибачте. Мені душно. Треба прогулятися. А сніданок? Я з нею прогуляюся, вибачте. Оближ її. Іншого разу подумай, перш ніж щось говорити. Робіть, що хочете. Всі ви якісь занадто вразливі. А ти пам'ятаєш, як там за ставом поставили каруселі? Як у тебе голова крутилася? Крутилась. А ти сказав, що триматимеш мене отак усе життя. Триматиму. Ти тремтиш. Змерзла? Я майже не спала вночі. Чому? Страшне ліжко. Дуже тверде. Що, а ліжка у нас зручні. Пані Стася непроста, але не скривдить. Я знаю. Треба ще трохи потерпіти. Добре. Ходімо. Вночі я чула постріли з гетто. Ти щось про це знаєш? Лено, я б тобі сказав. Я боюся за них. Може, їм нема чого їсти. Я залишив трохи грошей. Дякую. Я постійно їм щось відправлятиму. Не хвилюйся. Як мені не хвилюватися? Я залишила найближчих людей у пеклі, а сама гуляю у парку. Добрий день, Марисю. А що ти тут робиш в інфекційному? Я була у Ружі. Вона мене не впізнала. То нормально. Все нормально з такою гарячкою. Які у неї шанси? Треба чекати. Скажи мені. Я не можу, Марисю. Кожен організм інший. Треба поговорити наодинці. Ти добре подумала. Я знаю, що роблю. Це божевілля. Допоможеш мені?
Допомогти заразити сина тифом? Це рішення усієї родини. Треба ризикувати, будь ласка. Добре. Гаразд. За годину отримаєш заражених вошей. Добре, що ви є. У мене заражені воші для Владка. Їх треба сьогодні передати. Пані лікар, я не хочу про це говорити, я маю вірити, що все вдасться. Але ви не розумієте, що це для нього єдиний шанс? Пані лікар Ружа. Вітаю. Це моя людина, я про нього говорив. Доповідаю, старший сержант. Будь ласка, без прізвищ. Треба починати. Ще Антик має прийти. Може, передумав? У нас немає часу. Владка перевезуть до міського шпиталю. Звідти ми його визволимо. Але чому його перевозитимуть до міста? У Павіку є шпиталь? Хворих на тиф везуть до міста. У Владка тиф? Ще ні, але... Ти збожеволів? Хочеш його заразити? У нього сильний організм, витримає. Іншого шансу немає. Вибачте, я обходив облаву. Звідки в тебе цей светр? А тобі навіщо? Звідки в тебе цей светр, питає. Подарували. Відчепись. Хто? Одна акторка. А фактично? Та я тебе впізнав. Я бачив тебе у неї на фото. Ти з нею жив? Панове, що за розмова? Вибачте, майоре. Узяти це? Не знаю. Подумайте, я прийду пізніше. Не залишайте мене, будь ласка. Я маю прийняти рішення. Тут хороших рішень не буває.
Одне відомо, живим його не випустять. Я знаю. Залишається вірити, що вдасться. Негайно відправте це до Павіка. Dzień dobry, dzień dobry. Dziękuję, dziękuję, kochani. Вибач. Тобі пощастило, що це плече в мене болить. Я б з тобою по-іншому поговорив. Не знаю, що зі мною. Розкажи, як було. Як завжди. В лікарні було гаряче. Мене перенесли до іншої квартири. Я довго там не був. Але, здається, її матері стало легше, коли мене забрали. Впізнаю її. Нічого. Мене більше дивувала та жінка. Піклувалася про мене, як про рідного. Друже, спокійно. Навіть якби я щось хотів, в мене не було ніяких шансів. Думала лише про тебе. Я бачив, як на твоє фото дивилася. Наче на ікону. Навіть отруїлась через тебе. Що? Її мати казала. Але чому повернулася до того дурня? Якого дурня? Колишнього чоловіка. Серйозно? Не знаю. Мабуть, я взагалі не розуміюся на жінках. Приходив до неї. Звідки мені знати, як її колишній виглядає? Тоді ніхто не приходив. Холера. Тримайся. Обершарфюрер. Ви щось знаєте? Можливо. Тобто, це не безкоштовно. Я заплатив. На жаль, замало. Брат мав дати хабар одному з канцелярії Освенцима. У мене більше немає. Цієї жінки там уже немає. Це неможливо. У мене є інформація, що вона в Освенцимі. Була, але уже немає. Як давно? У січні. Здається, кинулась на дроти. Ти впевнений? Так, як вас зараз бачу. Я стояв біля нього над тією ямою. Він щось закричав німецькою есесівцю, а потім його вивезли. Зрадник. Може, знаєш, що робив до війни? Був офіцером розвідки, але вигнали його за якусь аферу. Точно шпигун. Але це не простий інформатор. Ми не знаємо, як давно з ними співпрацює. Ванда про це не знає. Ні, за цю жінку я також поручуся. Але Кароль доносчик. Знаємо, що зустрічається з німцями. Наш суд ним займеться. Завтра буде вирок. Я це зроблю. У нас інші завдання. Отже, справу Кароля закрито.